Перший номер українського рейтингу в легкій вазі до 70 кілограм був. От. В ММА, я не пам'ятаю, щоб хтось... Він другий номер збірні України по вільній боротьбі, то він так, виступає досить серйозно на високому рівні. Дуже сильний борець, так, який чемпіон світу з бойового самбо, базовий борець вільного стилю. І очевидно, що збирається з ним працювати в ударному стилі Олег Аркавенко з Молдови. Ну, Євген ж недавно був теж призером Європи по вільній боротьбі. Олег? Ні, Євген. А, Євген. Ну, я думаю, що задушити практично неможливо. Хоча хто його знає? Євген контролює, я думаю, це він достатньо досвідчений. І таких помилок він не допускає практично ніколи. Зараз буде стійка, то цей задушливий прийом... Останній раз, коли я пам'ятаю, що взагалі, на власні очі, жодного разу не бачив, щоб Євген програвав, бачив лише у запису. Це він і це було проводив бій з Мірзаєвим. Саме так, в Росії. І Євген проводить чудовий бойовий прийом. Блискавична перемога. Дуже, дуже круто. Себе показав Євген Хавілов. Говорили ми про сумнозвісного Мірзаєва, котрий випадково, ну, як він сам вважає, як багато хто стверджує, випадково спричинив загибель людини. На 72-й секунді першого раунду удушаючим прийомом перемогу здобув представник сильного гурта «Євген».